Вітаю вас, друзі! Як ви знаєте, сьогодні вже 19 березня, ну, принаймні, записуємо це відео 19 березня. Це значить, що я вже практично 3 тижні перебуваю абсолютно безпідставно в ув'язненні, навіть більше, ніж 3 тижні. І це ув'язнення, ну, фактично є незаконним. Я поясню, чому. Коли суддя-комуніст і сталініст Попрєвіч, про якого, я думаю, ви вже багато знаєте і без мене, виніс мені вирок, то він самовільно, без будь-яких клопотань прокурора, змінив мені запобіжний захід із застави на тримання під вартою. Але є одне але. Коли подається апеляційна скарга на вирок, то ця апеляційна скарга зупиняє його виконання. Проте, попри те, що мною вже було подано апеляційну скаргу, і мої адвокати, і я звертались до суду з вимогою мене негайно звільнити, оскільки норма про тримання мене під вартою більше не діє, судді відмовляються мене відпускати на свободу. Я думаю, що це пов'язано не з правовими підставами, а виключно з бажанням окремих чортів, які сьогодні поки що при владі в Україні, тримати мене в заручниках. Так само, як вони тримають в заручниках, до прикладу, Андрія Антоненка, так само, як вони намагаються сьогодні закрити рота іншим людям, проти яких відкривають кримінальні провадження, лише за той факт, що вони не мовчать і критикують сьогоднішній політичний режим в Україні. Я чув, що завтра, 20 березня, на мій 26-й день народження, який я, на жаль, буду зустрічати у в'язниці, ви плануєте піти до Офісу Президента і там спитати у Зеленського вчергове, чому він мовчить, ну і щоб він побачив, що мовчати не варто, дуже не варто. Бо треба віддати належне, насправді, правді. Це прокурор Венедіктової просила для мене 8 років ув'язнення і конфіскацію всього майна. Венедіктова – це людина Зеленського. До цього Олег Татаров, який є заступником голови Офісу Президента Зеленського, вимагав для мене підозру і довічне ув'язнення. По іншій справі, але сам факт того, що було втручання, він присутній. Неформальний радник Володимира Зеленського, регіонал і людина, яка сприяла окупації Криму, Андрій Портнов, також передбачав, прогнозував і говорив наперед, яким буде вирок щодо мене. Люди з оточення Зеленського неодноразово висловлювались про те, що мене необхідно ув'язнити. Зокрема, це був представник його політичної сили «Слуга народу» Максим Бужанський. І за таких обставин я не можу зрозуміти досі, чому президент мовчить. Він же є гарантом конституційних прав та свобод. Члени його команди очевидно причетні сьогодні до мого ув'язнення. Я не виключаю, що тут іще міг бути вплив проросійських чортів на кшталт Медведчука, в тому числі. Але те, що люди з оточення президента причетні до мого ув'язнення, це абсолютно 100% факт. Ну і Арсен Аваков, який особисто узгоджував слідчі і процесуальні дії з Венедіктовою проти мене. Він є міністром внутрішніх справ. Я нагадаю, його більше ніж 1,5 роки тому призначали як тимчасового міністра під особисту відповідальність президента. І цей президент чомусь мовчить, не говорить жодного слова. Тому я би з радістю з вами пішов завтра на акцію, але навряд зможу. Тому, якщо ви там підете питати, чому він мовчить, будь ласка, спитайте у нього якомога більш гучно. Я буду дивитись це по телевізору, буду слідкувати уважно за новинами, буду слідкувати за тим, що відбувається, і переконаний, що правда та справедливість однозначно переможуть. Я хочу вам подякувати, насправді, також за ті акції, які ви проводите, про них я теж дізнаюсь з новин. На жаль, наше телебачення не завжди про все розповідає, але коли я бачу вас, коли я бачу, як ви виходите на протести, як ви висловлюєте своє обурення, як ви не мовчите, це дуже сильно допомагає не здаватись і боротись надалі. Тому поки боретесь ви, можу боротись і я. Дякую вам велике і до зустрічі. Побачимось.